Період організм людини найбільш ослаблений та вразливий до захворювань. Нестача сонця та тепла призводить до авітамінозу. Зміцнити імунітет допоможуть фрукти. Чому вони такі корисні та як їх обирати, дивіться уже за мить. Фрукти – натуральне джерело вітамінів та мікроелементів. Через їх відсутність з'являються традиційні зимові проблеми. Тлущиться шкіра, тріскають губи, людина погано спить і швидко втомлюється. Аби покращити власне самопочуття і не набрати зайві кілограми, лікарі рекомендують віддавати перевагу саме фруктам. Фрукти корисно їсти в будь-який період року, але особливо дійсно корисно їсти в зимовий період. Загалом на долю овочів і фруктів має приходитись десь 50% нашого раціону, і 50% – це доля фруктів. Якщо влітку у нас великі можливості, у нас в Україні багато росте різних ягод, і абрикоси, і сливи, і яблука, то взимку в нас дещо менші можливості. Це відомо вже давним-давно, що корисно їсти то, що росте у нас в Україні, для нас, українців. Треба використовувати це яблука в першу чергу. Яблука містять багато вітаміну С, який необхідний, особливо в зимовий період, для профілактики простудних захворювань в першу чергу. Він підсилює нашу імунну систему, він покращує роботу кровотворних органів, вітамін С. Яблуки містять багато пектинових речовин, тому ми їх використовуємо при різних захворюваннях, рекомендуємо пацієнтам і при проносах, і при закрепах, в залежності від того, як їх приготувати. Решту – це доля заморських фруктів практично. Це цитруси в першу чергу, це лимони, це мандарини, апельсини, грейпфрукти. Також ми вживаємо хурму, можемо вживати і гранат. Нині придбати фрукти закордонного або власне українського виробництва не проблема. Папайя, ківі, банан, апельсин, виноград та яблука – все це є на прилавках супермаркетів. В магазин завозится более 20 сортов яблок, начиная от украинских сортовое Лигольд, Фуджи, Голден, Семеренко, заканчивая дорогими импортными сортами Гренни Смит и Ред Чиф. Широкий ассортимент цитруса, который напрямую поставляют к нам из Испании, Италии, Израиля, Турции, такие как гранат, апельсин, лимон, памела, грейпфрут. В сезон винограда мы торговали украинским виноградом. Наименований достигало 19. Это рубин, преображение, одесский сувенир, кадряночка. Сейчас закончился сезон, мы торгуем импортом. Это кардинал, розовый виноград, кишмиш турецкий, итальянский зеленый мускат. Зимой чаще всего покупают цитрусовые, в них находится самое больше витаминов. Также не обделяются вниманием экзотические фрукты, в которых находится значительно больше витаминов, чем в обычных цитрусовых. Это гренадила, питахая, рамбутан, маракуя, змеиный фрукт, плоды кактуса. Гранат – один із найстародавніших фруктів, який використовували з лікувальною метою. Його сік збуджує апетит і регулює діяльність шлунку. Обираючи гранат, слід звернути увагу на його забарвлення. Плід повинен бути насиченого червоного кольору, без темних плям і тріщин. Великий розмір – показник дозрілого фрукта. Це корисний фрукт. Він містить багато вітаміну С, в першу чергу. Вітамін В містить різні мікроелементи, але найбільш багато там заліза. І ми пацієнтам рекомендуємо вживати грейпфрукт, коли є проблеми, наприклад, якщо є знижений гемоглобін. Але відомо, що краще засвоюється то залізо, яке міститься в тваринних продуктах. Тому ми завжди кажемо, що треба, наприклад, м'ясо
маринувати в гранатовому соці. І це тоді буде найбільш корисно. Гранат містить і багато дубільних речовин, тому здавна в медицині він використовується як засіб, який допомагає при лікуванні проносів. І сік гранату можна, і відвар корок гранату. Їжа богів, саме так з грецької мови перекладається слово «хурма». Цей фрукт повинен обов'язково входити до зимового раціону, оскільки він багатий на бета-каротин і йод. Спілість хурми можна визначити за її листочками. Якщо вони зелені, то плід буде терпкий на смак і не готовий до вживання. Сухі – ознака дозрілого фрукту. Хурма дуже багата на вітамін С, в першу чергу вітамін А. Вона містить і вітаміни групи В, і містить багато мікроелементів. В першу чергу це калій і магній, який корисний для серцево-судинної системи. Також хурма має і дубільні речовини, тому можна рекомендувати пацієнтам, які страждають на проноси. Усі цитрусові – мандарини, апельсини, грейпфрути, лимони, лайми – добре впливають на організм людини. Обираючи їх, варто звернути увагу на колір плоду. Чим він насиченіший, тим більше корисних речовин містить. Цитрусові містять багато, в першу чергу, вітаміну С. Єдине, от застаруга при вживанні, наприклад, грейпфрукту, він має містити такі речовини, які змінюють метаболізм деяких препаратів, в частності для лікування серцево-судинних захворювань. Тому треба дуже обережно їх вживати. Але скільки ж треба вживати, питання, скільки треба вживати цих фруктів? Десь загалом пів кіло на день. Ми вживаємо інколи набагато більше, і тому можуть виникати різні ускладнення. В першу чергу це при вживанні цитрусу, це алергічні різні реакції. Так? До речі, хто контролює свою вагу, теж повинен обмежувати вживання фруктів, тому що це солодкі фрукти. Сьогодні гостя нашої програми – моя колега, ведуча програми «Будьмо здорові», популяризаторка здорового способу життя Галина Компаніць. Галю, розкажіть, будь ласка, які фрукти ви їсте взимку і взагалі, що найбільше полюбляє ваша сім'я? Ми їмо абсолютно всі фрукти, ті, які є в супермаркетах. Почну, очевидно, з того, що в деякий момент нашого життя ми зрозуміли, що треба за своє здоров'я боротися. І ми переглянули насамперед своє меню, ми відмовилися від м'ясних страв. В мене їх в ряди ходи є тільки чоловік, а ми з донькою вегетаріанки. І от відтоді ми почали більше вживати фруктів і овочів. Зразу скажу, що жодного дня в своїй родині ми не уявляємо без фруктів чи овочів. У нас на столі завжди є або свіжі салати овочеві, або фруктові. І ви знаєте, от я вже навіть по собі помітила, якщо я ранок починаю просто з гарячої води і потім перше їм фрукти, щось таке живе, в мене потім і настрій хороший, і от якось все в мене, як то кажуть, все йде дуже гарно. Якщо ж цього немає, то наче вже мені якось дискомфортно, чогось не вистачає. Ну і їмо ми, звичайно, всі фрукти. Шкода, що зараз у нас на прилавках дуже багато таких, знаєте, імпортних фруктів, які завезені, але дуже добре, що можна, наприклад, в магазині вибрати. Ти заходиш і вибираєш, що там залежно від твого гаманця, уподобань і так далі. Ну, але, в принципі, душа радіє від того, що от для нас, для таких, як ми, люди, які люблять фрукти і овочі, зараз є що вибрати і що поставити на стіл, і чим, як то кажуть, потішити себе навіть взимку. Сім'я Галини полюбляє готувати фруктові салати, оскільки це не лише смачно, а й корисно. Приготування займає мінімум часу, а комбінувати смаки і пробувати нові варіанти можна хоч щодня. Дуже мені подобається робити такий фруктовий салат. Я можу його порекомендувати всім. Беремо в однакових кількостях, скажімо, один банан, одне яблуко, один ківі і один апельсин. І ми просто все це нарізаємо кубиками, отак, як для вінегрету. І просто все це перемішуємо. От дехто рекомендує присмачити сметаною. Ми цього навіть не робимо, тому що
Дуже цікаво, коли йде поєднання банану, яблука, апельсина і ківі, оці смаки чудово змішуються, вони доповнюють один одного. Трошечки сік пускає апельсин, трішки яблуко, банан додає такої м'якості, ківі такої кислинки. І це все таких різних кольорів, і воно виходить красиво і смачно. До денного раціону кожного українця, на думку лікарів, повинні входити яблука. З'їдаючи 3-4 штуки, можна знизити кров'яний тиск, нормалізувати кількість холестерину у печінці. Аби вилікувати сухий кашель, рекомендують вживати печені фрукти. Ну, яблука. Я саме спершу почала з яблук, тому що це фрукт, який у нас вирощується в Україні. Ми його зриваємо, коли він вже стиглий. Нам не треба нікуди його перевозити. А то, що у нас продається заморське, його взривають в недостиглому вигляді. Потім його обробляють, не секрет, це різними хімічними речовинами, для того, щоб його зберегти, довести і потім продавати нам цілу зиму практично. Рекомендують все ж таки вживати в першу половину дня фрукти. Але спортсменам або людям, які хочуть схуднути, обов'язково треба їсти. Просто у вечірній час треба віддавати перевагу, може, білковій їжі і овочам. У крамниці чи на ринку обов'язково просіть посвідчення якості, яке гарантує, що фрукт безпечний для споживання. Дані про країну, виробника і товар повинні бути доступними. Як правило, по скидкам продають вже то, що десь вже якась, якщо є якась порча цих, не рекомендується. Якщо навіть невелика цяточка вже є плісняве, це весь продукт, це не тільки стосується фруктів, любого продукту. Якщо навіть невелика є така крапочка плісняве, це вживати цей продукт не забороняється. Користь заморожених фруктів у деяких випадках більше, ніж у свіжих. Це пов'язано з тим, що плоди заморожуються, як правило, на піку зрілості, коли їхня харчова цінність найвища. Також це чудова можливість заощадити на фруктах у зимовий період. Багато хто заморожує ягоди. Це дуже добре. Це дуже добре, це треба використовувати. Тому що це своє. Ми його зірвали, коли воно достигло. І ми його швидко заморозили, вітаміни практично не втрачаються. От вітаміни групи Б, там інші, ПП, вітаміни А, Д, при термічній обробці, там, при додаванні цукру, якщо ми це закатуємо в баночки, вони не втрачаються. А от найбільше втрачається це вітамін С, який нам потрібен в зимовий період. Тому або заморожувати, або вживати в свіжому вигляді, наприклад, або навіть роблять, це навіть не варення, а, наприклад, коли ягоди перетирають з цукром і не варять це, це теж можна використовувати. Тож нехай споживання фруктів забезпечить вас максимальною кількістю вітамінів. Смачних вам придбань! З вами була програма «Споживчий кошик». Побачимось рівно за тиждень.